Дуже дивно, що засідання, яке скликається на вимогу президента України, не отримує підтримку навіть президентської фракції, власне, той список, який сьогодні винесений. Але це насправді урок для нас усіх, що потрібно ретельніше готуватися до таких речей, бачити біографії цих суддів. І зараз фракція Народного фронту дуже просить колег мобілізуватися максимально з тим, аби принаймні по Майдану ми могли чітко чути аргументи по кожному судді, які зараз будуть розглядатися. У цьому зв'язку прохання до керівника Вищої ради юстиції наводити конкретні факти, що робив той чи інший суддя в контексті Майдану і майданівців. І тоді можна буде отримати голоси. Дякую.